Ви боретесь з відчуттям млявості, контролюєте свою вагу або надмірно витрачаєте на їжу, яка насправді не живить вас. Ви на самоті. Багато хто з нас потрапляє в пастку зручності, обираючи фастфуд, який обіцяє швидке задоволення, але призводить до довгострокових проблем зі здоров'ям і, звісно, непотрібних витрат. Але уявіть собі, де кожен прийом їжі наближає вас до ідеального стану здоров'я. Рівень енергії взлітає вгору, а ваш бюджет на їжу витрачається з розумом на страви, які задовільняють і живлять вас. Це не проста мрія, це реальність, яка знаходиться в межах вашої досяжності. Я Ростислав Романів, дієтолог з європейською ліцензією. Практикую перевірений метод раціонального харчування, який змінює життя людей по всій Європі. Зосередившись на підході, який адаптований до ваших індивідуальних потреб, ви зможете позбутись небажаної ваги, зарядитися енергією та заощадити гроші на продуктах. Йдеться не про те, щоб обмежувати себе, а про те, щоб робити розумний, здоровий вибір, який відповідає потребам вашого організму. Рішення просте. Почніть з застосування топ-5 продуктів для здорового харчування. А саме у свій щоденний раціон. Це не просто будь-які продукти. Вони підібрані на основі їхньої поживної цінності, здатності сприяти схудненню та їхньої ролі у зміцненні загального здоров'я. Ну і звісно, для вас бонус. Це буде за допомогою супроводжуючих відеоінструкцій, у яких ви дізнаєтесь, як зробити ці продукти легко основними у своєму раціоні. Змінивши спосіб харчування та самопочуття. Готові зробити перший крок до здорового та щасливого харчування? Ну і з життя, звісно. Відвідайте мій профіль зараз, щоб отримати доступ до ексклюзивного чек-листа. Він закріплений прямо в посиланні. Це топ-5 найкращих продуктів для саме цього, таки здорового харчування. Прийшов час привести своє тіло до ладу за допомогою простих змін у харчуванні. Давайте разом розпочнемо подорож до здорового життя!